Не так сталося, як гадалося. Розроблений заздалегідь план злочину пішов шкереберть практично від самого початку. Попри те, що зловмисники певний час спостерігали за крамницею, знали розпорядок її роботи та той факт, що всередині немає охоронця, тихо взяти награбоване та піти нападникам не вдалося. Хазяїн ювелірного магазину оказав сопротивлення, тобто погнався за преступниками. Часть золотих ізделій, коли преступники вбігали, була потеряна, ну а часть осталась з ними. Криміналісти, які працювали на місці події, мало чим допомогли оперативникам. Зловмисники, окрім загублених прикрас, не лишили на місці жодних доказів. Ані відбитків, ані слідів взуття. Не розраховували вони, що потраплять в об'єктиви відеокамер. В крамниці засобів відеоспостереження не було. Та й тут злочинці прорахувались. Їхнє авто зафіксували відеореєстратори місцевих водіїв, завдяки чому вдалося встановити особу власника та затримати його у лічені хвилини. То есть к вечеру уже были задержаны все преступники, совершившие преступление. Часть похищенного, не часть, практически все было похищено, изъято у преступников. В настоящее время преступники задержаны, находятся в ВВС. Городського управління. Наразі поки обидва фігуранти справи, 22-річні непрацюючі мешканці обласного центру, знаходяться в ізоляторі тимчасового тримання, правоохоронці зайняті пошуком доказів їхньої причетності до інших злочинів та готують матеріали за даним фактом, аби передати їх до суду.